Добрий вечір всім слухачам Київ ФМ. Ну, дійсно, я знову прийшов і знову не один. На щастя, в мене є оточення, з яким не соромно приходити на радіо. Ми друзі приблизно з 85-го року. Він тоді ще був студентом Київського театрального інституту. Його дипломною роботою стала стрічка «Кінець канікул», в якій на головну роль Сергій запросив Віктора Цоя. Необхідно зазначити, що це була дійсно перша робота співака у кіно. Адміністрація інституту була настільки обурена цією стрічкою, що захищати диплом Сергія йому прийшлося попередньою роботою. Член Союзу кінематографістів України Сергій очолив об'єднання молодих кінематографістів. У часи, коли я створив музичну програму «Джемікс» на першому незалежному телеканалі київському «Мегапол», саме Сергій був сценаристом багатьох з моїх найцікавіших програм про музику, яку взагалі кияни нічого і не дізнались би. А так, я був голосом Сергія Лисенка. У часи, коли я створив музичну програму, Сергій дійсно знав світову музику більше за мене у рази. Я від нього вперше почув про групу «The Cure». Сергій з дитинства читав велику кількість літературних творів і, вступаючи до театрального інституту, здивував приймальну комісію майже енциклопедичними знаннями. Про це я читав у газеті, яку Сергій зберігав. Ну, давно вона зберігалась у нього вдома. Пізніше він став ведучим телеканалу «1+1» за часів Олександра Роднянського. Це перший володар і той, хто зробив цей телеканал. Не те, що там сьогодні, а саме Олександр Роднянський був першим. І це був киянин, і от він був борцем за інтелект у Києві. Ну, пізніше його вигнали, там бандитські якісь розборки, його вигнали з Києва, він поїхав. Ну, і він той продюсер, який дуже багато зробив в Росії, в Америці. Ну, такого киянина колись вигнали наші бандити. В якийсь момент Сергій стає режисером офіційних заходів президентів України Януковича і Порошенка. Сергій знімає кіно. Сергій, я дуже радий, що ти знайшов час і прийшов, і доєднався до нашої розмови. Вітаю! Слава Україні! Героям слава! Розкажи, будь ласка, про місце свого народження, дитинство і родину. Я народився у Києві багато років тому. Місце народження. А ти маєш на увазі пологовий будинок? Пологовий будинок, перший район, куди тебе завезли, Київ той. Наскільки я знаю, я народився в Охмадиті. Ось. Фактично виріс я на вулиці Щорса, зараз вона Євгена Коновальця. Це така прикордонна вулиця між Печерськом і тоді це називався Московський район. Там кіностудія? Так, я фактично виріс на кіностудії. Я з родини кіношників. І я пам'ятаю, як ми, нагулявшись у футбола, потім йшли на студію у цех обробки плівки, там була безкоштовна мінеральна вода газована. І я пам'ятаю цей різкий і дуже приємний запах плівки і цих хімікатів, які використовувалися при обробці. І цей запах мене переслідував так довго, що я врешті-решт вирішив зайнятися кінематографом. Ну, а як рано зараз, на жаль, плівки вже немає. А як рано в тебе виникла ідея стати режисером? Ну, ти розумієш, я, оскільки моя мама працювала на «Укркінохроніці», і моя бабуся там теж працювала монтажницею, і потім доросла, як тоді так казали, до начальника монтажного цеху, я був оточений цією кінематографічною тусовкою з самого дитинства. І вона мені дуже подобалася, бо на такому загальному совковому тлі кіношники були, кінематографісти були, ну, такими розкутими. Дуже, диваки. Ну, якоюсь мірою диваки, але при цьому вони були дуже розумними, вони були ерудитами, особливо ті, хто працював у неігровому кінематографі, тому що вони мали слідкувати за поточними подіями.
Ось, і я, і під час, у нас вдома, вдома часто збиралися маміні колеги і ті, хто дружив з нею. І я звернув увагу на те, що до режисерів було якесь особливе ставлення. Ось якось так до них, ну так чемно, з повагою ставилися. І я зрозумів, що головний в кіно – це режисер. Сьогодні це вже не так. Розумний сьогодні... хлопчик, скільки тобі було років? Ну? Ну, я не пам'ятаю. Ну, вже я розмовляв, принаймні. Сьогодні потихеньку головною фігурою стає продюсер у кіно. Але режисер все одно – це людина, яка відповідає за фільм, відповідає за кінцевий результат. І ось так якось сталося, що я вирішив стати режисером. Але я, до речі, хочу сказати, що моя мати була не дуже задоволена. Вона чомусь бачила мене там лікарем, хірургом, щоб я там рятував життя людське. Ось, але, ну, так вже сталося, що я обрав ось цю стезю. Як людина старшого віку, я можу вже довго перелічувати імена відомих мені акторів. Здебільшого вони будуть або російськими, або іноземними. Так само і з режисерами. Хто, на твою думку, з українців вартий того, аби пригадати його прямо зараз, от сьогодні? Хто ці українці? Ну, слухай, у нас є чим пишатися, ким пишатися. Починаючи з Олександра Довженка, безперечного класика не тільки українського, але й світового кінематографу. До нього є запитання, ти знаєш, тому що він творив у часи, коли, ну, неможливо було не прославляти комунізм, КПРС, товариша Сталіна і решту всього цього. Але навіть у цих жахливих умовах, знаєш, в мене не підіймається рука кинути каміння в Олександра Петровича. Навіть в цих жахливих умовах, якщо ти сьогодні будеш дивитися його фільми, ти будеш вражений ось цим пластичним даром, який був у Довженка, ось цим поглядом на природу, на оточуючий світ. Ось, наприклад, його класика «Земля», колись він був у числі 10 найкращих фільмів всіх часів і народів. Ну і можна ще пригадати «Звенигору». Це його кінодебют, побудований на українському фольклорі. І, ну, це дуже цікавий майстер, художник. Його шанують у всьому світі. Ну і ім'я номер два – це Сергій Йосипович Параджанов. «Тіні забутих предків». Це, ну, найуспішніший, найвідоміший і, напевно, ну, найкращий український фільм всіх часів. Дивно і парадоксально, що його зняв Вірмен. Ось, ну, але так вже сталося. Які режисери і кінофільми є взірцями для тебе? Розумію, що їх доволі багато, але менше з тим попрошу, бо нас слухають зараз ті, хто, кому це може стати в пригоді. Вони ніколи не чули таких слів, які ти зараз кажеш. А ти скажи, які режисери і кінофільми є взірцями для тебе? Ну, я вже назвав Довженка і Параджанова. Я би сказав, що це «Земля» і «Тіні забутих предків». Ну, а решта, напевно, це все ж таки західна школа режисури. Ну, жодної російської стрічки ти зараз не пригадав? Чи ні, просто... ні. Є російські стрічки. А серед найкращих нема? Ні, серед найкращих є. Це, наприклад, Тарковський, «Іванове дитинство». Ну, я гадаю, що це один взагалі з найкращих фільмів, що був знятий про війну. Ну, я маю на увазі війну з німцями, Другу світову. Олексій Гербан, «Перевірка на дорогу», це ж один з найкращих фільмів про війну. Тепер переходимо туди, на захід, аж до Америки, через Європу. Там хто? Ну, я не буду оригінальним, я скажу, що, напевно, мій улюблений фільм – це «Громадянин Кейн» Орсона Уеллса, знятий у 1940 році, якщо я не помиляюсь. Він багато разів визнавався кінокритиками найкращим фільмом всіх часів і народів. І я можу сказати, що це, ну, це дуже потужна робота. Це був його дебют. Йому було 27 чи 28 років, Орсону Уеллсу. Він знявся сам у головній ролі, у себе як у режисера. Ну, це абсолютно феноменальна стрічка. І я раджу нашим радіослухачам, які мене зараз слухають. А пізніше будуть слухати в запису на різних ресурсах.
Я на це сподіваюся, але не дуже. Я хочу порекомендувати цю стрічку. І друге, яку я б теж хотів би згадати, це був такий американський режисер австрійського походження з єврейським корінням Біллі Вайлдер. Його в нас знають здебільшого по фільму, як він у нас називався, «В джазі тільки дівчата», а англійською він називався «Some like it hot», «Дехто любить гарячіше». В нього є фільм, який називається «Бульвар Сансет». Ось. І це видатний, це, я би поставив його на друге місце після «Громадянина Кейн». А тоді третій. Може, когось із поп-хітів кіношних ти визнаєш як... Зараз ти все одно говориш ти знаєш, про я зараз, ну, естетське так, кіно. Ну, не... Воно не таке вже естетське. Це фільми, які... Ну, зрозуміло, для більшості, що... Для більшості, напевно, Орсон Веллс і Біллі Вайлдер – це імена такі, да, доволі екзотичні. Ну, на третьому... Ти знаєш, я зараз дивлюсь цікавий серіал, який розповідає про те, як знімався «Хрещений батько». Фільм Френсіса Форда Копполи. Через які, ну, абсолютно божевільні, карколомні препони йому довелося пройти. І продюсеру, і режисеру Копполі. І там, там були розбірки з мафією, і чого з керівництвом студії, яке не дуже вірило в цей проєкт. В результаті зараз «Хрещений батько» – це визнана класика, і багато хто вважає, що це взагалі найкращий фільм, який був знятий за не тільки в Голлівуді, а взагалі в світовому кінематографі. Тому ось я з таких більш-менш відомих, ну, «Хрещений батько» – це дійсно дуже потужна річ. Ти той, хто першим звернув увагу на Віктора Цоя, ну, там, як на актора. А до цього моменту він ще не знімався в кіно, і ти став першим його кінорежисером. Сьогодні, після повномасштабного військового вторгнення на Росію в Україну, ти бачиш, як змінилась народна любов в Україні до нього? З усіх, всі, хто ще вчора були в захваті і співали «Кукушку» і «Мама анархія», вони сьогодні почали висловлювати абсолютно протилежні відчуття до покійного. Як в тебе щодо пісень Цоя? Ну, складна річ, тому що я не можу бути тут об'єктивним. Це шмат мого життя, і не тільки мого, і моїх друзів, і моїх колег, да, і ти, Анатолію, причастився. Та-та, я там є в титрах до фільму «Конец канікул», який знімав Сергій, це перший фільм. Ось, я пам'ятаю, як ти намагався... Ти ж озвучував Олексія Ковжуна, який не вміє грати, який на гітарі. Не вмів грати, і зараз не вміє, напевно, грати на гітарі, але Цой йому показав кілька акордів, і потім Ковжун всім казав, що його вчив на гітарі грати Віктор Цой. Ну, а, значить, ти маєш на увазі, що твоє ставлення до пісень... Слухай, моє ставлення до Віктора Цоя не змінилося. Я вважаю його видатним музикантом, автором, виконавцем. Я вважаю кіно найкращою групою, що, ну, уособлює собою таке поняття, як радянський рок. Але при цьому я прекрасно розумію, що і Олександр Сергійович Пушкін – видатний поет, і Лев Ніколаєвич Толстой – непоганий письменник. Але все це зараз сприймається як культура окупантів. І поки на наші міста падають ракети і бомби, я гадаю, що всі російські виконавці, письменники, будь-які представники російської культури мають бути виведені з нашого повсякденного культурного вжитку. Потім, після нашої перемоги, після того, як закінчиться війна, ми розберемося, кого взяти з собою у світле майбутнє. А зараз, поки що, я б, чесно кажучи, бойкотував навіть Віктора Цоя, до якого в мене, як ти розумієш, особисте ставлення. З чого, як для тебе розпочалась ця війна? Ой. Ну, ти знаєш, я був у лікарні.
Я був у лікарні, і я не чув цих вибухів. Там я лежав, в мене було запалення на нозі. Досить неприємна така річ, яка довго лікується. Ну, не буду вдаватися у подробиці. І я почув розмову медичного персоналу, здається, санітарок чи медсестер між собою, що ось почалося. Ну і все ж таки ми... Ну, я не можу сказати, що я був впевнений на 100%, що Путін нападе, але я все ж таки, ну, десь там чекав на це. І я розумів, що така концентрація військ біля наших кордонів, вона, ну, не може закінчитися нічим. Я просто не уявляв собі цього масштабу. Я думав, що це буде якась там, може, чергова заварушка там на Донбасі. Я не думав, що не гадав, що на Київ посиплються бомби і ракети. Ну, важка річ, важкі часи. Ну, маємо пройти через це. Ти один з тих, кого війна забрала власний будинок. Ну, хоча це і не було основне твоє помешкання, менше з тим. Що сталося, як ти дізнався про це і що побачив там? Він згорів від влучання снаряду у Макарівському районі, там були запеклі бої. Ось, і, на жаль... Ти їздив туди чи тобі? Ні, я поки що не їздив. Треба поїхати, тому що треба там подати заяву у поліцію, у сільраду, стати на чергу там, можливо. Якісь, ну, буде якась компенсація, я сподіваюся, від держави. Хоча я розумію, що, знаєш, у порівнянні з тими, хто втратив дійсно житло. З Маріуполем. Ну, з Маріуполем, з Бучею, з нашою доброю знайомою Леною Одеською, яку евакуювали з Ірпеня. Я не знаю, чи етично про це казати. Ну, це лише про наших знайомих, які не в курсі. Біда не оминула нікого. Ну, так. Близькі наші з тобою друзі постраждали. Я дивився з твоїх кінострічок «Злобу», тоді ще... Ну, це взагалі... Це... «Кінець канікул» і «Екс». Так. Ну, а ти не дивився? «Калапс» ще теж дивився, як українці зруйнували імперію зла. Так, так. Сьогодні, коли я готувався до ефіру, я заглянув кудись заглянув, щоб подивитись. І от, значить, там написано: «Конець канікул, оттепель, ловушка, бієння серця, екс». А ти розумієш, в мене є Теска. Його теж звуть Сергій Лисенко. Сергій Анатолійович, він повний твій Теска. Він теж Сергій Анатолійович. Сергій Анатолійович? 64-го року народження. Ні. Що ні? Ні. Є Сергій Лисенко. А, молодший? Молодший, так. Молодий режисер, і нас часто плутають. Тому... Я теж подивився і подумав, може існує ще один режисер Сергій Лисенко. Дійсно є. Ні, він не Анатолійович, наскільки я... Ну, я точно не знаю. Ну, добре. Ну, слухай, був Лисенко, як ти пам'ятаєш, як казав барон Мюнхгаузен, що у Німеччині мати прізвище Мюллер все одно, що не мати жодного. І, ну, Лисенко – це теж, знаєш, не така, ну, вже рідкісна... Це відоме прізвище. Ну, Микола Віталійович. Так, у нас просто йдеш в центрі міста, і що це у нас? Оперний театр? Є навіть душитель генетики Трофим Денісович. Так, який намагався. Але він зробити... не Лисенко, він Лисенко. Ну, добре, так і будемо його називати Лисенком. За що я особисто вдячний часам правління Україною президента Порошенка, так це за те, що я побачив розвиток мистецтва. Були вкладені гроші. Вперше з часів керівництва комуністичної партії, я ще пам'ятаю, вони теж вкладали гроші в кіно. Вперше почали з'являтися цікаві кінострічки українського походження, українською мовою. Ти помітив це? І кого відзначив для себе як майстра ти, Сергій Лисенко, за ті часи, коли от з'явилось нове українське кіно? Я, на жаль, не дуже багато бачив українського кіно. Знаєш, як в анекдоті: чукча не читатель, чукча писатель. Але те, що я бачив, мене, ну,
надало мені певного оптимізму щодо майбутнього українського кінематографу. Я не хочу зараз когось так виділяти спеціально. А, до речі, хочу сказати, що як не дивно і як не парадоксально, але така суттєва підтримка державою українського кінематографу почалася ще за Януковича. Це дивний факт, але це факт. Ще там 2012-2013 роки почалися серйозні вливання грошей в український кінематограф. Я гадаю, що тут не перераховувати імена, вони все одно там на слуху. І мені подобається, що робить там Олесь Санін, мені подобається молоді, нові імена якісь там. Назви Стрічок, пам'ятаєш? Поводир, звісно. Це... Можна не казати, чия ця робота. Просто назвами кінофільмів так простіше шукати нашим слухачам. Я би радив би ще подивитися фільм Мирослава Слобошпицького «Плем'я». Це, напевно, один з найтаких, найтитулованіших українських фільмів. Він був відзначений на Каннському фестивалі двома призами, двома нагородами. Такого давно не було з українським. Жахливе кіно. Воно викликає просто неймовірну відразу таку. Найгірше показано. Так, це... Взяли найгірше і крізь лупу просто показали всім. Ти розумієш, так, це кіно інколи важко дивитися, але що в ньому є, що мені ось дуже сподобалося? Він знайшов ось цей режисерський прийом, коли у фільмі не лунає жодного слова. Все відбувається у середовищі глухих людей, які спілкуються мовою жестів. І ось це викликає в мене повагу до цього режисера, який ризикнув, і до нього ще такого не було. Це він перший. Тут... Мене дуже цікавить подальша доля кінострічки, яку ти зробив, це «Екс». Так. Ти знаєш, я взагалі-то нещодавно я прикинув, що я знімав «Екс», це був 5 років тому, це був 2017 рік. Остаточно ми його доробили у 2018-му. І йому просто не пощастило у прокаті. Він два роки чекав на початок прокату, і потім, на жаль, я не єдиний режисер, який постраждав від українських прокатників, які не вірять у комерційний потенціал українського кіно. «Екс» вийшов там, знаєш, і це звичайна історія з українськими фільмами. «Екс» вийшов в обмеженій кількості кінотеатрів на найпоганіших сеансах. Мені, я так збирав інформацію... Це культурна політика держави. Оці всі приватні, навіть наявність подібних приватних кінотеатрів, які так ставляться до українського, це все йде з самого верху. Я не буду зараз з тобою сперечатися. Мені здається, що все ж таки це більше ініціатива самих прокатників. Менше з тим їм дали дозвіл. Просто я хочу сказати, що, наприклад, у Львові. А події цього фільму відбуваються на Львівщині. Він розповідає про визвольну боротьбу українців у 30-х роках минулого століття. Експропріація. Насправді це тоді вважалось бандитизмом. Вони грабували, вони брали гроші, віддавали їх на українську революцію. І у Львові, де, здавалося б, цей фільм мав би викликати певний інтерес, тому що події відбувалися практично там, у містечку він називався, воно називалося Грудики-Гелонські, зараз називається Городок. Так ось, у Львові в єдиному кінотеатрі «Екс» стояв на двох сеансах. Перший, здається, 11 ранку. І другий 23:45. Тобто він закінчувався тоді, коли припиняв ходити міський транспорт. Чого чекати від такого розкладу? А скільки було грошей витрачено на
Ну, це питання скоріше до продюсера. Я, чесно кажучи, я не пам'ятаю. Ну, десь там, ну, такий був типовий бюджет українського фільму, там, ну, щось там, півмільйона доларів. Ну, щось на кшталт цього. І скільки отримано було? Ну, я не пам'ятаю, чесно кажучи. Ні, ну, він, фактично, він провалився у прокаті, тому що він вийшов дуже в обмеженому числі кінотеатрів. Це, знаєш, це не такий флоп голівудський, коли там виходить розрекламоване кіно відразу там на тисячі екранів, а потім після першого вікенду люди припиняють ходити. Ось це провал. А коли воно там у кількох кінотеатрах на двох сеансах, ну... А в мережі, чого чекати? В мережі X існує чи ні? Поки що немає, але я гадаю, що ну, буквально там... це фільм на часі, розумієш? Він закінчується... Всім нашим слухачам раджу подивитись. Він закінчується фразою «Слава Україні», розумієш? І він розповідає про дійсно про людей, які поклали своє життя за вільну Україну. І я намагався його робити, чесно кажучи, без зайвого пафосу, а так би мовити, приділити увагу більше сюжету. Він там такий доволі закручений, це heist movie, тобто фільм пограбунок, фільм про пограбування пошти. Це твій сценарій? Ні, сценарій написав дуже цікавий хлопець, ну як хлопець, він же доросла людина. Він сільський бухгалтер з містечка Самбір, що на Львівщині. І ось в день він зводить дебет з кредитом, а вночі він пише сценарії, книжки. І доволі успішний. Ну, я маю на увазі не стільки він друкується? Фінансово, так. Скільки ось за його сценарієм вийшов фільм, в нього вийшло, здається, вже 5 чи 6 книжок. Він там лауреат мистецьких конкурсів, лауреат конкурсів. Хто ще з літераторів тебе цікавить українських? Ой, Толік, це... Що? Це мій біль. Ну, не можна. Бо я... Ні, слухай. Не читаєш? Лисенко, дуже Сергій Анатолійович, не читає. Ти навіть колись про мене пісеньку написав про те, як я люблю читати. Я взагалі як книгачей за натурою, за своєю. Але зараз, ну не знаю, не йде мені книжки. Ну просто не знаю, що це. Ну таке трапляється час від часу. Тепер давай поговоримо про серіал «Колапс», як українці зруйнували імперію зла. Хто там автор сценарія і головне, хто консультанти? Я знаю в цьому кінофільмі режисера, от сьогоднішній мій гість, і продюсерів. Я там в титрах читав, я знаю декількох з цих людей, які є продюсерами. Так, ну, Віталій Шереметьєв, це наш з тобою давній ну, там ще є, давній приятель. Там ще є Сергій... Недзельський. Недзельський, правильно. Недзельський. І там є ще один продюсер. Як Ярослав Ладигін. Ладигін. Ольга Безхмельницина. Так. А хто ж там консультант? От хто казав, яких героїв треба знімати? Слухай, автор він і є консультант. Це пан Олександр Зінченко, професійний історик, який саме спеціалізується на новітній історії України. Він знає історію незалежності не те, що там подобово, погодинно. Він, я пам'ятаю, він мені розписав ось цей знаменний день, 24 серпня, коли був прийнятий акт про незалежність нашої Верховної Ради, він мені розписав по хвилинах, коли що відбувалося. Тому з таким прекрасним істориком і знавцем нам не потрібен був консультант. І водночас, так би мовити, ну, своєрідними консультантами виступили наші герої, які там... То він починаючи... же обрав спікер, він же сказав, у кого брати інтерв'ю. Ну, щось я там додав, але так. Так, він, починаючи від, на жаль, покійного вже Леоніда Макаровича Кравчука, і закінчуючи теж вже покійним Геннадієм Бурбулісом, якось так досить символічно, що цього року пішли з життя там ще покійний троє Марчук.
керівник Служби безпеки України. Так, так. Пан Євген Марчук, дуже цікава людина. Мені так було просто нічого. Я його хотів знімати ще в наступному проєкті. І ми там зустрічалися, щось обговорювали. Цікава, прекрасна людина. І так несподівано він пішов в життя. Просто я був приголомшений. Я ще хотів сказати, що символічно, що з життя пішли саме у 22-му році, у страшному році, коли Росія почала повномасштабне вторгнення в Україну, пішли з життя люди, які розвалили Радянський Союз. Це Леонід Кравчук, це Станіслав Шушкевич, білоруський прем'єр-міністр, і Геннадій Бурбуліс, який тоді був державним секретарем Росії. Так, а хто брав інтерв'ю в цих людей? Ти? Чи... Ні, брав Олександр Зінченко, оскільки він, ну, він краще підкований у цій темі, ніж я. Я, звісно, був на майданчику, ми радилися перед інтерв'ю, як краще. Він присилав мені список питань, ми все це обговорювали, але інтерв'єром був він. І він блискуче з цим впорався, тому що в нього є ось цей дар, знаєш, коли я давав у своєму житті багато інтерв'ю. І надто часто я бачив, як журналіст, коли він мене ставить питання, я починаю відповідати, а він достає телефон і починає щось там набирати. Ось в нього, у Зінченка, є дар, що він просто тримає очима, ось увагу. Так, увагу. Він впивається очима у співбесідника. І витягує з нього все. Це магія. Магія спілкування. Ну, так, я б сказав, що так. Кемістрі, хімія. На чиє замовлення і чий кошт робилось це кіно? Ти в курсі чи не в курсі? Ну, звісно, я в курсі. Там в титрах вказано, що це на замовлення Суспільного телебачення. Суспільне телебачення – це... Тобто ми знімали на гроші уряду. Ти працював режисером усіх офіційних зйомок президентів Порошенка і Януковича. Ну, не всіх, ну більшості, ну, скажімо. Ти був офіційним придворним режисером. Ну, викликали мене там 5 разів на рік. Чим вони відрізняються, на твій погляд? Два цих президента Порошенко і Янукович. Ну, слухай, ну всім абсолютно вони відрізняються. Це люди з, ну, з різних планет, розумієш? Складно, я не знайомий з жодним. Ну, тобто ти теж не знайомий, хоча ви з ними навіть про щось. Ні, ну там ми там. Так, чим вони відрізняються? Ну, що означає людина з іншої планети? Ну, слухай, Янукович, це, ну, як тобі сказати? Це дитина свого часу і свого регіону. Це такий донецький хлопець, який виріс у відповідному середовищі. І, ну, чесно кажучи, не дуже там високого рівня освіти. А Порошенка зовсім інший. Він закінчував наш університет, факультет міжнародних відносин. Ну, абсолютно іншого штибу людина. Тому їх неможливо порівнювати. Це абсолютно. Але вони обидва були президентами України. Як же їх не порівнювати? От вони, один керував на свій лад, другий керував на свій. Слухай, я, на жаль, я не знав, що при Януковичі були міністр оборони, керівник СБУ і, здається, міністр внутрішніх справ. Це були російські шпигуни. Це мене просто приголомшило, коли я про це пізнав. Він працював, ну, так. Звісно, Янукович був, ну... Хтось взагалі... Хочемо, не хочемо, але це був агент впливу Москви. З цим нічого не пороблю. Порошенко прийшов, ну, Порошенка не було вже навіть іншого виходу. Він прийшов, він став президентом вже після анексії Криму і початку війни Росії проти України. І що, звісно, він мав... Ну, а хто з президентів України відповідав твоїм очікуванням? Взагалі є
такий? Ну, складне питання, чесно кажучи. Ще, ну, в якомусь, просто... слухай, ну, в якомусь... У мене поки нема. А в тебе? Ти знаєш, це складне питання. Напевно, теж в мене поки що нема. Колись давно, приблизно. Але я тобі хочу сказати, що я зацінив, я не вірив до останнього моменту, що в нас буде безвіз. Просто не вірив, і мені здавалося це якоюсь фантастикою. Коли я бачив, як люди у посольства несуть ось такі стоси паперів, включаючи там ну, ледь не характеристику з місця роботи, я розумів, який безвіз. І тим менше з тим це відбулося. І за це йому велике спасибі. Колись давно, приблизно в 2015 році, ти сказав у приватній бесіді нашій з тобою, ти сказав «Філя – мій герой». Філя, йдеться про командира бойового підрозділу Сил спеціальних операцій Збройних сил України Сергія Філімонова. Він зіграв головну роль у стрічці Олега Сенцова «Носоріг». Ти На жаль, не бачив. І певні ревнощі я відчуваю, тому що я хотів Філю знімати теж. Треба зазначити, що Філя зовсім не актор, і він ніколи. Але от бачите, що відбувається. Режисери починають. Слухай, ну Цой теж не актор. Але є такі персонажі, розумієш, які з'являються у кадрі, і від них просто неможливо відірвати очі, відвести очі. І ось Філя, мені здається, що він один з таких. Я не думаю, що він буде продовжувати акторську кар'єру. Але, ну, мені здається, що він буде, з тих... Буде, Сергій, ну, да. Буде, повернеться з війни переможцем і почне зніматися на перебій. Ти будеш, я думаю, ти будеш за Сенцовим. Буду стояти в черзі. В черзі за Сенцовим. Ой, напередодні війни... Бережи його Господь. Напередодні війни я домовився з Сергієм про те, що він прийде до мене на ефір. Ми будемо говорити про фільм «Носоріг». Ми домовились, і Сергій мені сказав, добре, звісно, якщо не почнеться війна. Це було десь приблизно 20-го числа. За декілька днів до війни хлопці знали, що... Ну, всі розуміли це, але вони, на відміну від нас, вони готувались до цього. Тому, дай бережи їх Боже, як ти вірно помітив. Ти знімаєш президентів. Ну, знімав. Знімав, звісно. А значить, ти допущений до державної таємниці. От підписуючи договір про нерозголошення. Ні, я нічого не підписував. Ні? Ні. Ну, яка ти, слухай, ну, привітання з Різдвом, з Новим роком, з 8 березня. Це не державна таємниця. Тому напевно, мене якось там перевіряли десь. Ну, я не думаю, що це серйозно. Ти думаєш, там є щось несерйозне? Навколо президента. Ну, добре. Ось прийшов новий. Знаєш, мені здається, що ми, так би мовити, перебільшуємо ту могутність, той рівень секретності, знаєш, серйозності. Мені здається, що все набагато простіше. Тобто в тебе не було ніякої посади, ти не працював режисером, це ніяким чином... Ні, я не офіційно, жодної посади я не обіймав. Ось, це була така, ну, чесно кажучи, у 2000, це почалося коли Янукович переміг на виборах, у 2010-му, здається. Тоді ж була досить складна ситуація, а ось ця світова криза, пам'ятаєш, 2008 року, і всі мої проекти накрилися, чесно кажучи, і я навіть був вдячний, що в мене так підвернулася така, як то кажуть, халтурка. Ти знаєш, ти коли зараз пригадував про все це, я хотів сказати, що, як кажуть мої друзі, ромської національності зіграємо халтурку. Це називається халтурка. Як режисер,
Що ти скажеш про актора Володимира Зеленського? Ну і його творчість в театрі, кіно, там, ну, ці мюзикли, телебачення. Ну, я не дуже багато бачив його робіт. Мені здається, що він талановитий естрадний артист. Він не є актором. Все ж таки талановитий. Ну, видатний так. Чи талановитий? Ні, ну слухай, я не знаю. Видатний це. Чарлі Чаплін. Наприклад. Ну, мені здається, що Зеленський талановитий, ну, обдарований, скажімо так, естрадний артист. Він не актор у такому класичному розумінні цього слова. Він не, мені здається, він не перевтілюється. Ну, актор – це лицедій. Знаєш, він сьогодні Гамлет, завтра він космонавт, післязавтра він хрещений батько, якого ми вже згадували. А Володимир Олександрович, мені здається, він теж, він скоріше такий персонаж. Ось, до речі, ти порівняв його з Чарлі Чапліном. Звісно, не рівень таланту там, не рівень геніальності. Ну, йому ще геніальності. І років не стільки, скільки було Чарлі Чапліну, коли про нього. Ну, Чаплін свої шедеври створював до 40, ти знаєш. Знаю. Ось. І мені здається, що він просто дуже вдало експлуатує ось свою таку маску людини, яка... Ну там, як в цій «Слуга народу», яка раптом, ну, проста людина, яка є раптом, стає чимось кимось більшим. Казка. Казка про пащучому віленню. Ну, люди люблять казки. Я люблю казки дивитися. Я теж все дитинство читав казки. А як взагалі до тебе вперше? От розкажи цей момент, коли дзвінок і... Пропозиція зняти президента держави. Ну, якось воно так гармонійно перейшло, бо я був задіяний у передвиборчій кампанії. Ось. Ну і там перше було звернення, я вже не пам'ятаю. Ну, може, ти і знімеш, якщо ти вже знімав його, то давай. Угу. Дуже так все було, ну, не вимушено. Ти ж явно не голосував за нинішнього президента України. Кажу чесно, ні, я не голосував. Ти щось хочеш сказати про 3 роки правління країною нашого президента? Ти знаєш, Толік, його є за що критикувати, але сьогодні, коли він є президентом воюючої держави, я хочу лише підтримати його і побажати йому... Витримки. Ну, це пізніше побажання. За 3 роки його можна критикувати. Ну, 3 роки правління Володимира Зеленського. Що ти пригадуєш за ці 3 роки? Що зробив гарного наш президент? Ти знаєш, ось ця війна, вона якось скасувала всі ті претензії, які йому можна було пред'являти. А так, а я не беру претензії, я про гарне. Що гарного? Ну, чесно кажучи, я так на собі не відчув, але там якісь були програми, там, програми про, ну, я, ти знаєш, я боюсь про це казати, тому що я просто не дуже в курсі, ну, що в курсі, взагалі відбувалося. Ти ж громадянин держави, якою керує Володимир Зеленський вже 3 роки. Так, ну і хай керує. Ну, я не можу відповісти на це питання, чесно. Я просто не... Напевно, щось було зроблене. Мабуть, але ти так і не пригадав. Велике будівництво. Це більше гасло. Ну, хоча я бачив деякі дороги, я був у Франківську нещодавно, мені показали дорогу, яку почали ремонтувати, але почалась війна, її не доробили. Значить, ну, щось робилось. Хоча б дороги пригадали. Пам'ятаю, Янукович прийшов до влади. А ти пам'ятаєш, що він зробив? От коли він прийшов, ти пам'ятаєш за перші роки його правління до Майдану? Ні, нічого не такого. Пам'ятаєш? Ні, не пам'ятаю. А я пам'ятаю дороги. А, слухай, я дійсно, я пам'ятаю, тому що я працював на цій події. Я пам'ятаю чемпіонат. Всі дороги, всі розв'язки. Я пам'ятаю Євро 2012. Угу. Треба віддати належне
тому уряду, що вони все ж таки його провели на високому рівні. І дійсно, дороги, розв'язки, аеропорти. Я пам'ятаю, як я знімав в Донецьку в цьому новому аеропорті імені Прокоф'єва, там він ще фарбою, пахло фарбою. І коли я побачив, що з нього в результаті вийшло, я був шокований. Так, це можна записати тій владі у плюс. Так, ну от ми, значить, деякі плюси знайшли в президентів України, які були. Ющенко, що там Ющенко гарно зробив? Віктор Андрійович Ющенко, перший Майдан, той, хто прийшов на... Ну, я гадаю, що Ющенко був певним розчаруванням, бо від нього дуже багато чекали. Розумієш? Ми чекали від нього там у 2004 році, там, 2005, коли він став президентом, що ось заживемо, ось вже Європа на порозі, ось ми станемо жити, як на Заході. Цього не сталося, але я віддаю належне пану президенту Ющенку, що він багато зробив для вшанування пам'яті Голодомору, пам'яті жертв Голодомору. Це і пам'ятник, і музей, і багато чого. І ось я думаю, що саме при Ющенку Голодомор став дійсно, ну, фактом нашої свідомості. Він остаточно увійшов в українську свідомість. Ми знали до нього про Голодомор, але Ющенко все ж таки його, ну, вибудував як певний такий, ну, цвях, на якому тримається українська взагалі свідомість, українська культура, українська самоідентифікація. Найчастіше з тобою було сказано слово «українська». Це от в плюс Віктора Андрійовича Ющенко. Він додав українськості Україні. Чия творчість київських музикантів тебе цікавила? От ті часи андерграунд, ну, початку, якщо ми говоримо про незалежну Україну, то незалежність починалась там, ти знайшов Цоя, а тут ти знайшов Васю Гайденка. Я кажу, що мені пощастило працювати з видатними музикантами, з Віктором Цоєм, якого знають усі, і з Василем Гайденком, якого, на жаль, знають не всі, а лише ті, хто пам'ятають ті часи і хто цікавиться історією київського музичного андеграунду. Дуже цікава моя розмова з Василем, коли я йому запропонував зіграти в, там, з київськими групами. Він сказав, так я ж не із Києва, я ж із Луганська. Ну, тобто він взагалі і українська мова, він весь час казав, ну про що ми будемо розмовляти з тобою? Ти припинив говорити російською, а тепер лише говориш українською. Про що нам з тобою говорити? Такий Василь Гойденко. О, Гоєнко. Гайденка, царство йому небесне. Да. Значить, ну ми вже визначили фактично, тобі в Києві подобались Калєжський асесор. Ну, слухай, мені подобалася та сама музика, яка подобалась більшості нашої андеграундної молоді. Ну, Калєжський асесор, ВВ. І? Або... мені подобався ще Гена Дунаєв. Діти майора Телятникова. Так, діти майора Телятникова. І я пам'ятаю ці його рядки, вони для мене уособлення панк-року. Ну, він співав російською, «Красная моча на битом стекле». Ну, це було дійсно круто. Справжній панк. Що ти думаєш про сучасне українське медіаполе? Ну, зараз воно звузилось до одного каналу, коли всі, ну і зрозуміло, що війна, і, напевно, ми маємо повинні мати щось на кшталт свого такого Левітана, знаєш, як у часи Другої світової війни, має бути єдине джерело новин. У час війни ми не можемо, ну, мені здається, принаймні, це не час для плюралізму, там, різних думок. Ми маємо згуртуватися, ми маємо чітко знати, хто наш ворог, і ми маємо чітко розуміти, що нам робити задля того, щоб перемогти цього ворога.
А щодо українського медіаполя, ну, ти знаєш, я відношу себе до прогресивної громади, яка не дивиться телевізор. Я дивився до останнього часу, я дивився, ну, хіба що там футбол, якісь там спортивні змагання. Тому мені важко тут. Я не медіаексперт, Толік. Я людина скоріше інтернету, ніж телебачення. Ну, а де ти черпаєш новини? Ти взагалі цікавишся новинами і що? Ну, новини я дивлюсь. Новини я дивлюсь. А де дивишся? Ну, зараз я дивлюсь на цьому об'єднаному каналі, як він там, марафон «Єдині новини». А раніше, ну, тицяв так. А інтернет? Тицяв. В інтернеті я віддавав завжди перевагу «Українській правді». Ось вона мені здавалася такою більш-менш виваженою. Там, мені здається, працюють хороші журналісти. А з цим в Україні взагалі-то не дуже добре. Ось я інколи намагаюся читати якийсь текст, написаний місцевим журналістом. Ну, чесно кажучи, інколи важкувато. Ось немає якоїсь такої, знаєш, легкості в подачі матеріалу. Тому що журналістика, вона має доходити до всіх. Розумієш, читач чи слухач, він не має продиратися через ці хащі словесні і ці заплутані думки. Журналіст має чітко і цікаво висловлювати свою думку або просто інформувати людей з приводу поточних подій. А хто з українців взагалі надихає тебе? Ну, зараз, звісно, мене надихають бійці ЗСУ. Ось хто мене надихає. А раніше, до початку повномасштабного вторгнення, ну, знаєш, війна ж точиться з 14-го року. Мене теж надихали люди, які боронять нашу батьківщину. Мені здається, що це сучасна еліта, і це люди, які мають змінити Україну і перетворити її на щось інше. Бо, чесно кажучи, ось я, знаєш, я інколи думаю, ну, війна рано чи пізно скінчиться, і я впевнений, що вона скінчиться нашою перемогою. І що далі? Ми знову повернемося до цього олігархату, корупції. Там, я не знаю, ми з тобою сьогодні це обговорювали, до незаконних забудов, до цього всього. І ось мені здається, що хлопці і дівчата, які повернуться з фронту, вони мають взяти ситуацію під свій контроль. Вони мають взяти наше життя, наш соціум у свої руки і вибудовувати зовсім іншу країну. Тобто ніяких імен... Ти відмовляєш. Ні, ну слухай, хто, ну є. Хто з українців надихає мого сьогоднішнього гостя Сергія Лисенка? Ну, крім, ти знаєш, я просто так, ось, як то кажуть, з кондачка не можу відповісти. Ну, є, слухай, є безумовні моральні авторитети, дехто вже пішов в життя. Я завжди з величезною повагою ставився там до актора Богдана Ступки, до режисера Юрія Іллєнка. Ну, я беру просто тих, хто мені ближче за фахом. Ось сьогодні, напевно, це з цього кола мистецького. Мені подобається Арсен Савадов, який був у тебе в гостях, так, це художник. Ось. Це видатний художник, на мій погляд. Він абсолютно прекрасний. Він чудово малює. Дивно, як дивно. Це художник, який малює. Це така рідкісна річ для сучасних художників. Ось Савадов, він геніальний, ну, як то кажуть, рисувальщик. Так. Ось Савадов. Такі люди мене надихають. Бачиш, ти пригадав Савадова. У мене є, я зробив спеціальний
орден, називають його орденом Векслярського, це Київ місто. Людина, яка шанована в цьому місті і яка шанує місто. От ти один з тих людей, яким я з радістю подарую цього значка, і якщо ти його будеш носити, то я буду лише... Буду носити як відзнаку. А про те, як я тобі його почеплю, ми знімемо з тобою окремо, коли вже вийдемо зі сходу. Добре, добре. Сергій Лисенко, киянин, який сьогодні був у мене в гостях, безліч всього наробив для мистецтва. І ще один із культуртрегерів, той, хто несе мистецтво. Останнє, про що я хочу з тобою поговорити, я собі вигадав такий, знаєш, тест. Він мені показує лише, наскільки той, з ким я розмовляю, я. Це тут два, обирати з двох. Кіт чи пес? Пес. Птах чи риба? Риба. Риба чи м'ясо? М'ясо. Їсти чи не їсти? Хотів би обрати не їсти, але, на жаль, обираю їсти. Добре, а тоді що важливіше, їсти чи пити? Ну, цікаве питання. Скажи. Все ж таки їсти. Ну, без їжі людина не проживе. Ну, я маю на увазі пити тим... А тепер запитаю, пити чи не пити? Це я вже про алкоголь. Пити. Курити чи не курити? Це не про курити. Тютюн. Не курити. Ніч чи день? Ну, все ж таки день. Різнокольорове чи чорно-біле? Завжди любив чорно-біле кіно. Писати на папері чи у комп'ютері обираєш? Ні, вже на комп'ютері. Вже часи змінилися. Книга чи кіно? Останнім часом, на жаль, кіно. Книга на папері чи з інтернету? Ну, зараз ти не читаєш. А в інтернеті теж не читаєш? В інтернеті дещо читаю, але не в таких масштабах, як це було раніше. Книга чи аудіокнига? Ні, книга. Кіно чи мультфільм, анімація? Ні, кіно. Анімація, ну якось душа в мене не лежить. Інстаграм чи Фейсбук? Фейсбук. В інстаграмі у мене навіть немає аккаунту. Я взагалі не дуже собі уявляю, що це таке. Судячи з прізвища їхнього володаря, це одне і те саме. Вайбер чи WhatsApp? Ну, скоріше Вайбер. IP-зв'язок чи телефон? Я навіть, а що таке IP-зв'язок? Ну, це месенджери різноманітні, все, що пов'язано з комп'ютером. Не телефон, ці... Ну, все частіше і частіше IP-зв'язок. Інтернет чи телевізор? Ну, інтернет, однозначно. Телевізор чи радіо? Ну, все ж таки телевізор. Хоча я люблю радіо, але телевізор — це там є картинка. А я ж людина візуал. Реп чи рок? Рок. Реп чи поп-музика? Реп. Класична чи інша? Інша. Музика чи тиша? Останнім часом все частіше і частіше тиша. Слово чи тиша? Слово. На початку було слово. Цивільні чи військові? Військові. Америка чи СРСР? Америка. Америка. Азія чи Африка? Азія. Америка чи Європа? Америка. Ну, перемога чи домовленість? Ні, перемога. Одне питання до президента України, якщо воно є. Ні, питань немає. Нехай він робить свою справу. І та, це і було і побажання. Побажання президента України. Володимира Олександровича, робіть свою справу. Дякую тобі, Сергій, що ти був у мене. 21 година. Це означає, що ми закінчили місячні трамбони. Дякую, Толіко. Мені було цікаво з тобою спілкуватися. Як завжди. Ласкаво просимо до світу, не темряви, до світу, де править любов, партнерство і єдність.
Ласкаво просимо у світ діджея Толі. Стороннім вхід заборонено. Підпис Толя. Зрозуміли? Так, це воно. Анатоліє-етична програма. Місячні трамбони на Київ 98 FM. Година розмов із киянами за походженням та тухом. Із Анатолієм Вехсклярським. Щовівторка о 20:00.